Ось у цьому будинку мешкала 29-річна Софія разом зі своєю дитиною. Вчора тут у кареті швидкої лікарі констатували смерть 4-місячного немовляти. Вчора о 16:45 надійшов виклик на адресу вулиця Патріотична, 52, з приводом до дитини 4 місяців без свідомості та не дихає. О 16:54 були розпочаті реанімаційні заходи цієї дитини. Це все відбувалося в автомобілі на вулиці, тому що бригаду зустріла на вулиці невідома жінка. Дитина була загорнута в лахміття та передана працівникам екстреної медичної допомоги. Реанімаційні заходи проводили дві бригади дорослої та дитячої реанімації. На жаль, о 17:32 була констатована смерть цієї дитини. Свідком події стала сусідка Валерія. Каже, мати немовляти мешкає разом із чоловіком в антисанітарних умовах. У квартирі побиті меблі та сміття. Там притон, там ужасно, там все розбито. Там наркопритон, там жахливо, там все розбито. Багато сміття, все валяється. У прямому сенсі притон. Там не було ані ліжка дитячого, ані візочка. Всі з ними конфліктували, тому що постійно палять, постійно шприци були на сходах. До них всі ходять, дзвонять у квартири, щоб відкрили. Ми в 45-ту. Тобто, звичайно, всі з ними конфліктували. А Соня вроді ходить всі, да, здоровується. Нічого такого. Соня ніби ходить, завжди вітається, нічого такого. На другому поверсі завжди було брудно, там недопалки і все таке. Ну це казали, із цього поверху приходять до них. Хто приходить, що, навіщо. Соня нормально виглядала завжди. За словами начальниці служби у справах дітей міської ради Наталії Сиворакш, жінка не перебувала на обліку. Ми спілкувалися з лікарнею, поліклінікою, яка опікується дітьми, про те, чи була якась інформація. Те, що ми дізналися, офіційно отримали інформацію, те, що 8 вересня дитина була народжена жінкою ромської національності, але вона переїжджає до Васильівського району і надали нам повністю адресу. За цією адресою ми повідомили службу у справах дітей, що звернути треба увагу. Отримали від Васильівського району акт обстеження, те, що та жінка туди не доїхала. Там живуть її батьки, які сказали, що так, є діти, проживають з батьком, з першим батьком своїх дітей. І за цю жінку вона прохала їх забрати з пологового будинку, але в них немає можливості. Після того її знаходження невідоме. Наталія Сиворакша каже, жінку виписали із пологового будинку Запоріжжя. На облік медзаклади ані Васильівського району, ані обласного центру вона не ставила. Той телефон, який був вказаний дитячою поліклінікою, вона трубку не брала. Він був відвимкнений, він не працював. Ми знаємо, що вона була народжена і виписана на адресу Патріотична. Те, що вона звідти зникла, і ми знаємо додаткову інформацію, що вона не благонадійна сьогодні, вона начебто вживає наркотичні засоби, але це треба вже перевіряти поліцію. Бригаду медиків викликав знайомий матері, на якого вона залишила дитину в квартирі по вулиці Патріотичній. Дівчинка знаходилась в повних антисанітарних умовах з ознаками неналежного харчування та недотримання елементарних гігієнічних норм. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України, тобто злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Найсуворіша санкція за статтею передбачає позбавлення волі на строк до 5 років. На теперішній час вживаються заходи щодо встановлення місцезнаходження матері дитини. За словами речниці Нацполіції в області Олени Лебединської, мати померлої дівчинки раніше притягували до відповідальності за незаконне зберігання наркотиків. Олена Черкун, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.